мерії сьогодні говорили про правила відпочинку на воді, сезон навігації і відкриття офіційних пляжів. Подробиці порятунку водія маршрутки від серцевого нападу розповіли медики. День просвітництва. Чиновники сьогодні вчились діловому мовленню і порятунку від професійного вигорання. Громада говорить, мешканці центральної частини міста нарікають на комунальне безладдя. До Всесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм, про особливих дітей. Тож, з готовністю звітуємо про найцікавіше. Це щоденник «Наш час». Вітаю! На човнові станції міста вирушать з інспекціями та перевірками. І у разі виявлення порушень погрожують взагалі заборонити роботу цих баз для стоянок маломірних суден. Це у мерії врешті відреагували на надзвичайну подію на Дніпрі, що забрала життя трьох молодих людей. Доля ще однієї дівчини, нагадаємо, і досі невідома. Сьогоднішній вже 10-й день пошуків результатів, на жаль, знову-таки не дав. Тож про правила відпочинку на воді – нехтування, якими може коштувати життя, а також про підготовку до нового купального сезону, говорили сьогодні у стінах мерії на комісії з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Станом на 1 квітня 2019 року на акваторії міста Кременчука виникло дві надзвичайні події і одна надзвичайна ситуація, внаслідок яких вже загинуло 6 осіб. Останній випадок на воді стався 24 березня. Перетинаючи річку Дніпро від острова Шаламай в районі фарватеру, перекинувся човен, в якому прибувало 5 чоловік. Саме з невтішної статистики, яку вже маємо цьогоріч, і розпочали засідання. На чому насамперед, наголошують фахівці, нині виходити на воду на маломірних човнах суворо заборонено, бо ж навігація стартує аж наприкінці квітня. Тож, як це не банально чи боляче звучить, серед причин трагедії, що сталося у Кременчуці 24 березня – порушення правил безпечного відпочинку на воді, констатує керівник водної поліції. Халатно віднеслися керівники човнових станцій до випуску цих маломірних човнів, що призвело до надзвичайної ситуації, як ми вже знаємо. Але що сьогодні визнають водні поліцейські, перевіряти роботу човнових станцій на готовність до навігації нині виходить, що нікому. Принаймні, як пролунало, відповідна інспекція тільки формується. Інспектуванням даних баз для стоянки маломірних суден повинна займатися Державна служба на морському та річковому транспорті. На жаль, зараз вони проводять реорганізацію і зараз проходять конкурс на заміщення вакантних посад. Ті, що розмовляв з начальником Нижньодніпровського регіонального управління на морському річковому транспорті, що стосується міста Кременчука, Комсомольська, інших міст, де знаходяться бази для стоянки маломірних човен, керівник безпосередньо підійде до вас і познайомиться, і визначитись тоді вже, коли буде у нас інспектор, який буде конкретно займатися. А доти у рейд базами для стоянок човнів до відкриття навігації збирається спеціально створена робоча група. Погрожують, до власників човнових станцій будуть неабияк суворими. Основна увага буде приділена саме готовності рятувальних човнів і комплектація цих човнів та наявність відповідної документації і паспортів. Це все буде відображено в відповідних актах. Якщо якась човнова станція не буде готовий рятувальний човен в тому об'ємі, як вимагають керівні документи, то допуск до навігації, до роботи такої човнової станції даватися. Ну і так само з сумної статистики розпочали обговорення ще одного питання, що стосується вже підготовки до нового купального сезону. Протягом 2018 року на території Полтавської області було зареєстровано 79 надзвичайних ситуацій на воді. Загиблими на воді у 2018 році зареєстровано 62 особи, з них 8 дітей. Зокрема, на території міста Кременчука виникло 15 нещасних випадків на воді, внаслідок яких загинуло 7 осіб, із них одна дитина. Аналіз випадків загибелі наводних об'єктів показує, що їх причинами залишаються такі основні фактори, як особиста недисциплінованість, зловживання спиртними напоями, купання в необладнаних місцях. Цьогоріч літо, так би мовити, вирішили подовжити. Старт новому купальному сезону планують дати не 1 червня, як було зазвичай, а вже 15 травня. Але саме до цієї дати мають підготувати і рятувальників, які чергуватимуть на визначених пляжах та місцях відпочинку на воді.
Забезпечити рятувальними постами абсолютно усі стихійні пляжі владники кажуть не в змозі, у тому числі через недостатнє фінансування. Сезонні рятувальні пости будуть працювати з 15 травня 2019 року по 15 вересня. Це з урахуванням минулорічних погодних умов. Водолазів рятувальників планується 21. Чи забезпечиться повністю кількість матросів-рятувальників по дитячих лагерях відпочинку та визначених місць відпочинку людей на воді? Ну, було на році це. Ну, як показує правила охорони життя людей на водних об'єктах, мінімальний склад матросів-рятівників має бути не менше 3 осіб. Враховуючи 4 офіційних і 6 дитячих, і по можливості ж щось потрібно робити зі стихійними, їх теж обстежувати. Вони обстежені. І обезпечувати безпечний відпочинок людей. На стихійних, на жаль, ми не всіх не можемо поставити, тому що вони... їх і визначити фактично, де купаються. Ну, у нас є визначені місця, але стихійні – це ж... Всі інші необхідно передбачити фінансування з міського бюджету. Тож, вкотре наголосимо, ніхто краще за вас про вашу безпеку не подбає. Пам'ятайте про це, пам'ятайте про правила безпечного відпочинку та бережіть себе і своїх рідних. Всі території масового відпочинку громадян, це центральний пляж і всі незаконні пляжі, там де люди відпочивають, острови і так далі, ми будемо патрулювати це у тому режимі. Далі новини оперативні про те, як медики швидкої рятували вчора від серцевого нападу водія маршрутки, про шахраїв, які продовжують своє полювання на довірливих пенсіонерів, про пожежу біля Свіштовського кладовища. Дивимося у сюжеті. На першому за насипу вчора водієві маршрутки стало зле просто за кермом. Із того, що в соцмережах повідомляють очевидці, врятувати чоловіка вдалося тільки завдяки оперативності та професіоналізму лікарів екстреної медичної допомоги. Ті були на місці вже за 4 хвилини, більше 20 хвилин боролися за життя людини і таки перемогли у тому двобої зі смертю. На жаль, поспілкуватися безпосередньо з даною бригадою швидкої нам сьогодні не вдалося. Втім, детально про те, як спрацювала його команда, розповів керівник Кременчуцької станції екстреної медичної допомоги. Ну, слава Богу, то, що вони спіли, що все-таки машину остановити, і пасажири вийшли з автобуса. І побачили, що він внезапно потеряв сознання, соответственно, винесли його одразу з автобуса, вложили на землю. Начали проводить искусственный, непрямой массаж сердца. Вот, и, соответственно, вызвали сразу бригаду скорой помощи. Бригада выехала моментально, и через 4 минуты они были уже на месте. Самое интересное то, что этот водитель раньше работал на скорой помощи. Ему 39 лет. Бригада очень хорошая, сплоченная. Выехал это врач Миргородский Сергей Константинович, фельдшер Хухрянская Наталья Владимировна и водитель Кушниренко Юрий. Они сразу сориентировались в ситуации. Вот, и, соответственно, начали оказывать больному помощь. Он находился мне без сознания, у него была мозговая кома, выставили острый инфаркт миокарда. 4 раза делали только дефибрилляцию, 4 раза. Делали непрямой массаж сердца, ставили воздуховод. Ну и, слава богу, после 4-й уже дефибрилляции больному стало... несколько легче, хотя в сознание он не пришел, но, во всяком случае, он начал дышать самостоятельно. Под мониторингом и под капельницем его, соответственно, отвезли в 3-ю городскую больницу. В общем, реанимация, спасибо бригаде, спасибо и тем людям, которые хоть как-то начали оказывать помощь, жизнь больного удалось сохранить. Реанимация занимала 24 минуты. Вот это 24 минуты бригада боролась за жизнь. Это можно сказать молодого человека. А не телефонували, не знавали, як там наразі його стан живе. Мені сказали, що йому вроді даже зробили стентування. Як повідомляють в лікарні Кременчуцька, чоловіку надають допомогу за міською програмою стоп-інфаркт. На жаль, нині його стан залишається тяжким. Про інші події. На Молодіжному вчора на 50 тисяч пограбували пенсіонера. Як йдеться на офіційному сайті поліції, до 89-річного дідуся прийшли дві незнайомки, представившись соціальними працівницями, під приводом обміну грошей заволоділи його заощадженнями. Під час спілкування одна із жінок вирвала пакет, в якому знаходились кошти, та з місця пригоди зникла. Жінки у війці, одягнуті в темний одяг, представниці однієї з етнічних груп. Можна, жінки, вікова категорія 45-50 років,
Майте на увазі, що такі випадки є, що шахраї, він грабить нічим, коли зайшов до вашого помешкання, або ж під приводом обміну коштів, або ж під приводом перевірки лічильників, продажу будь-яких товарів. Їхня мета – заволодіти вашими заощадженнями. Якщо ви маєте будь-яку інформацію стосовно осіб або ж подібних фактів, просимо повідомити цю інформацію на лінію 102. По вулиці Героїв України учора ввечері водійка Міцубіші, виїжджаючи з прибудинкової території, зіткнулася з 15-річним велосипедистом. Той, як повідомляють патрульні поліціянти, виїхав з тротуару на зустріч автівці. Так, принаймні, розповіла поліції сама кермувальниця. Унаслідок ДТП видимих тілесних ушкоджень у юнака не було виявлено. Учасники пригоди розійшлися без претензій одне до одного. Минулої ночі горів кіоск ритуальних послуг. Подія мала місце біля Свіштовського кладовища. Як повідомляють рятувальники, вогонь знищив гумову шину та лакофарбове покриття. Саму ж металеву споруду вдалося врятувати. Причини пожежі та збитки встановлюють. Ну і весна у розпалі, а то значить, що у розпалі і сезон котиків на деревах. Вчора рятувальникам знову довелося знімати з висоти пухнастого. Було те по вулиці Соборній о 5-й вечора. Допомогу викликала жінка, яку вельми схвилювало, що кіт не може самостійно злізти з дерева. Операція з порятунку кота пройшла успішно, відзвітували кременчуцькі ДСНСівці. За наш час ми продовжуємо новинами від владників. Кому що? Чиновникам грамотність, комунальникам психологічне здоров'я. Прищеплювали сьогодні у стінах мерії. Це у головній адмінбудівлі взялися за професійну просвіту і провели одразу два семінари для владників. Від самого ранку управлінці вчили писати документи правильно діловою українською мовою. Ну а вже по обіді під егідою департаменту житлово-комунального господарства розбирались із тим, що таке синдром професійного вигорання і як зберегти психоемоційне здоров'я працівника. Не пропустила ці дві події і наша знімальна група. Роки незалежності так і не навчили посадовців Полтавщини належному діловому мовленню. Державницьке письмо в чиновників шкутильгає, констатувала в рамках вебінару викладач і директор Державного архіву області Валентина Гудим. Тексти наших управлінських документів, вони не на належному рівні, це так м'яко кажучи. Наша мова ще дуже хвора російськомовними кальками, і це видно в наших документах. Ясно, що це менше, ніж було, наприклад, в 90-х роках, але тенденції я, наприклад, не бачу до того, щоб тексти документів були якісніші. Писати листи, як тими вилами по воді водити, чиновникам теж не гоже. Геть багатотомні відписки, менше слів, більше діла, стислість сестра таланту. Такою була настанова лектора слухачам. Текст повинен бути чітким, лаконічним. Більше треба простих речень вживати, там підми присудок, другорядні члени речення, менше складнопідрядних, там складносурядних речень з оцими наворотами трьохповерхневими чи трьохповерховими. Окрім писати менше, писати правильно вчили посадовців. Тут вам і які на вигляд мають бути документи, і які реквізити, в яких випадках має бути використано, аби у суді чиновницький наказ сприймали як рішення, а не як папірець. Приміром, в числі таких цілком може опинитися службова записка. Бо, як відзначає Валентина Гудим, такого документу в українському діловодстві не існує, і цінності він не має жодної. Що має цінність вже для психоемоційного здоров'я, у мерії дізнавались по обіді. Тим питанням вирішили серйозно перейнятися в департаменті житлово-комунального господарства через сферу діяльності, говорить Іван Москалик. Працюємо, спілкуємося з споживачами комунальних послуг. Деякі, здебільшого, вони приходять не для того, щоб нам подякувати, а для того, щоб висказати свої зауваження щодо якості комунальних послуг. Відтак, аби все пережити і не переживати, і покликали психологів від освіти допомогти в протидії симптому професійного вигорання. Біда та в світі розповсюджена, має купу фізичних проявів і, звісно, не сприяє активній праці.
людина на роботі не може зосередитися. Їй важко виконувати ту звичну роботу, яку вона виконувала зазвичай. Людина йде на роботу з пригніченим настроєм, найчастіше вже не хочеться йти на роботу. У людини виникає відчуття гіпервідповідальності. Вона бере на себе ролі і хоче зробити все сама, бо раптом хтось зробить гірше за неї. Аби комунальники працювали з охотою, їм розповіли про низку заходів із протидії стресу. Наскільки ефективно – побачимо. Тим часом комунальне буття не дає спокою не тільки посадовцям, а й, звісно, пересічним містянам. Громада обурена. Сьогодні покликала нас на своєрідну екскурсію місцями своїх комунальних негараздів. Мова про мешканців будинку номер 13, що по вулиці Перемоги. Здавалося б, центр міста практично за поворотом височіє мерія, але ціла низка проблем у їхній багатоповерхівці роками залишається невирішеною. Що не дає спокою людям? Далі. До приїзду знімальної групи громада підготувалася ретельно. Біля одного з під'їздів розгорнули справжню інформаційну кампанію. Головний меседж – хотіли б і мають право знати, за яку роботу сплачують комунальникам. І починаються проблеми з підвальних приміщень. Світу немає, все повалено, труби течуть вовсю, ізоляції немає. Ну, в общем, повністю бардак, туди страшно заходить. Щоб не бути голослівними, мешканці кличуть на екскурсію підвальними приміщеннями. Нарікають, на підлозі гори сміття, а труби заіржавіли. Оце тут тече в нас, тут постійно тече, і он труби, дивіться, там як реше тут. Не дай Бог, що случиться в підвалі, зайти не можна, тут люди поубиваються, або що з газом, або що-то там з проводами. Гляньте, що тут робиться. Тут хіба тут що, може пожарники зайти, чи що тут зайти, нема куди чого. Оце поки у нас вода стояла. Оце. Теплотраса, в нас голі труби, ізоляція валяється, бо тут же ж вода по коліна. Тут місяцями вода стояла. Я кажу, вона буде гаряча зимою, і за що ми платимо? Вони, значить, де кусок викинуть, зроблять, а потім вопрос в тому, що вони по їй ходять. Вони ходять, бо нема як пройти. Мостик якийсь зробити удоль, щоб люди ходили. От ці сантехніки приходять ночі, нема води, десь потекло. По цих трубах підпор немає, десь там рідко пооставалися, все то пружинять. У такому стані їхні підвали перебувають уже не один рік. Люди розповідають, ситуація погіршилася після останнього тривалого підтоплення. І хоча те протікання усунули, підвали так ніхто і не прибрав. До комунікацій доводиться пробиратися через купи цегли. Треба його раз зробити, потім затрат не буде скільки їх сьогодні йде. Комунальні ми сплачуємо, 3,53 ми сплачували, це у 17-му році, а в 18-му 4,74. Та тут за рік ми 400 тисяч платимо. Тут золотий би підвал у нас був, якби по-хазяйськи вони відносилися. Замінені труби тут подекуди підпирають цеглою. У сусідньому підвалі підлога волога і сьогодні. Труби повдертия. Тут все ржавеє, тут все постійно так тече, річка просто тільки. Гляньте, от гляньте, обратно, гляньте, ось пішло. Вода йде і все. Так я засипала 12 відер піска, я принесла отуда, ну, тут, коло дома. Було сухенько, гляньте, що тут робиться обратно. Тут таки у вологому підвалі звалені у купу і старі поштові скриньки. Їх переселили сюди, коли у під'їзді почали робити ремонт. Маляра говорить, знімайте, будемо біліть, ну, красити. Ми ходили в горсполком, везде не говорять, що через время, як ти ще говорив, ми потім повішаємо. Тепер все говорять, нету ящиків, цепляйте ці ящики обратно, скручуйте проволока, як ви там можете, і починайте чіпляти оці старі грязні ящики на нову покраску. Письма валяються, пригласительні на вибори валяються на землі. За квартиру что-то приходит, все валяется. Как это так? Никогда у нас такого бардака не было. У підвалі зберігається і віконна рама, яку зі стіни вирвало буревієм. І попри усі прохання людей встановити вікно, охайно побілений після ремонту під'їзд від впливу погоди захищає тканина. Між етажами рами должны делать, естественно, управляющая компания. Посмотрите, они уже все сгнили, они скоро начнут падать на головы. Невдоволена громада і розташуванням електрощитової. За це, кажуть, навіть судилися. Тут були рубильники стояли, щитові. Гляньте, що твориться.
Теперь они что решили? Вода оттуда перетекала с той стороны. Они решили в колясочку залезть. Провалили стену, ну, кирпичи все пробили, пол там пробили. Туда, бачите? Провели туда. Они забрали нашу колясочную, а место, даже ми отсудилися. А вони, бачите, нічого не... А вони наглубіше забрали колясочку. Так, да, забрали і все. І оце ось вікно, бачите? Там теж, ну, решетка якась уже, ну, тут це теж опасно. Хто зайде, ну, туди, з дітей залізе, може убить же. Там повинна бути решетка, стекла повибивані, що це таке? Доробити початий всередині ремонт прохають і ззовні. Неабияк лякає громаду і просідання будинку. Вчора плита як обрвалась, хорошо, що тут ні дітей не було, ні мене не було. Так би переламала ноги, або що? Ці плити далі, вони йдуть і йдуть, валяться. Пристройка вся отак на бок перекосилася. Давайте зробимо за тисяч, не дожидаєсь мільйонів. Бо цей дом сідає. І от 5-10, скільки тут жити нашим дітям і внукам. Оце давайте спасати оце, поки поживемо. Не вистачає громаді фінансових звітів. Намагання отримати такий документ, кажуть, виявилися марними. Вони місто кошториса нам дали тариф, оскільки ми будемо сплачувати. Коли ми ходили в ЗЕК і говорили за підвали, що не вбираються підвали. От. Ми лічно говорили, на третьому етажу там мужчина був. Да, да? Він нам... І нам знаєте, да. Дуже шуточками такими відповів, да. Що ага. Ми, мов, не перві, не послідні, і буде все да. Там, де то робиться, в якомусь домі, і до вашого дому дійде черга. Неабияк нарікали люди і на роботу двірника. Як переконують, двір у чистоті мешканці практично тримають власними силами. Ми писали, щоб нам замінили, тому що вона приходить, покурить, сяде на лавочці, нічого не робить. І буде у дворі грязно все. Тим більше ми ж оплачуємо за це. Не могли не привернути увагу люди і до стану внутрішньоквартальної дороги. Але і тут спроби допроситися ремонту завершувалися відписками. Яма на ямі. Тут, як дощ пройде, вічно стоїть це. Да, вот, за дороги. І ніхто нічого не робить. І тут зазначимо, за даними департаменту житлово-комунального господарства, поточний ремонт ділянки таки є у планах. Ремонтники мають з'явитися на цьому подвір'ї вже у травні. Що ж до інших комунальних проблем мешканців багатоповерхівки, то фахівці управляючої компанії вже завтра пообіцяли зустрітися з громадою, аби на місці намітити план дій. Прикметно, що мешканці сусіднього будинку теж наполегливо прохали вислухати і їхні проблеми. Пенсіонерка Таїсія Бондар найперше показує місце, де ще нещодавно височили дерева, і нарікає – це не перша зелена втрата їхнього подвір'я. Сумно виглядає і розташований між будинками дитячий майданчик. Частини гойдалок взагалі немає, інші небезпечно покосилися, а ті, що працюють, неймовірно скриплять. Погодьтесь, такий обшарпаний дитячий майданчик навряд чи манить допитливе покоління підростаючих кременчужан і їхніх матусь. Нагадаємо, майданчик знаходиться ледь не по сусідству з мерією. Оце ось як крутиться, так скрипить колега, як телега скрипить, а нам по нервам. Отут є що-небудь? Нема. Ось недавно йшла жіночка з дитинкою, і отут стали і качається. Кажу, а хоча б хто-небудь смазав хоча б цю телегу. От, ти каже, як би ж. Так що отут теж, ну, в крайньому випадку, немає в нас хазяїна. Це наш час, ідемо далі. Вчора у головній адмінбудівлі щедро роздавали міські кошти, але якщо ви встигли подумати, що наша мерія взялася за фінансування, подолання тих чи інших міських негараздів, як то хоча б взяти ганебний стан кременчуцьких автошляхів, то ви дуже помиляєтеся. Мова йде про другий і заключний етап конкурсу соціальних програм та проєктів недержавних неприбуткових організацій. Простіше кажучи, фінансування того, що так полюбляє влада – веселищів та фестивалів. Загалом, цей конкурс вже раніше встигли охрестити формальним і таким, який проводиться, як то кажуть, для своїх. Тож, кому скільки і навіщо перепало наших із вами податків, дивіться далі. На минулому тижні ми провели попередній перший тур. І загалом в цьому році, я підкреслюю, подали свої заявки лише три проекти. За результатами першого туру
всі три проекти, тому що в них документи відповідали положенню, були допущені до другого туру. Тож виходить, з року в рік позмагатися у боротьбі за ласий шматок у 100 тисяч гривень з міського бюджету чомусь виникає бажання лише у кількох конкретних діячів, серед яких, власне, громадська організація «Спортклуб Кремінь Дзюдо» та вже справжні ветерани конкурсу соціальних програм ГО «Фонд підтримки студентської молоді», які більш відомі завдяки фестивалю «Екстрім-зона». Всі три конкурсанта у році минулому вже виборювали гроші з міської казни. І відмовлятися від такого фінансування не збираються. Що ж до самих проєктів, то перший такий від громадської організації «Кремінь Дзюдо». Ті гроші з міського бюджету просили на проведення у Кременчуці аж 4 всеукраїнських турнірів та чемпіонатів області. Кошти планують витратити на закупівлю призів, гонорари суддям та на інші спортивні потреби. К нам приїжджають кожного. З кожним годом все більше і більше учасників. По статистиці, якщо перший Кремінь Кап, який проводить кожен год проводиться в маї, ми починали з учасників 200 чоловік, то останній вже 500 був. Точно так же первый турнир СБУ, это было всего лишь 350 участников, последний турнир собрал 1020 участников. Мы стараемся вкладывать в те же самые призы, делать их как можно больше. Соревнования, понятно, это хорошо, медаль это тоже очень хорошо. Но от того, что он поучаствовал и привез с города Кременчуга там ручку, мы делаем рюкзачки, это тоже такой своеобразный реклама для города Кременчуга. Що ж до інших двох конкурсантів, то ті між собою у спільній коаліції. Адже обидва проекти, як то «Екстрім-зона скейтінг» та «Екстрім-зона м'юзик», виступили від ГО «Фонд підтримки студентської молоді». Що ж до перших, то ті очікують, що цьогоріч на фестиваль до Кременчука з'їдуться близько 200 учасників з різних міст. А відтак гроші їм потрібні на футболки і грамоти. А ще розповіли про свої масштабні задумки. Задля проведення музичного фестивалю, який хочуть провести у парку Придніпровському, хочуть встановити урбаністичну арку, а ще освітити весь парк ілюмінацією. Попаде на фестиваль, вони будуть приходити через арку в стилі урбан. Ми хочемо його зробити в X-форматі. Люди попадають в этот X-ленд, X-город, X-лес. Мы в этом году хотим подсветить полностью все деревья, сделать декорации. У нас есть свои декораторы, мы хотим полностью задекорировать полностью весь парк в урбан стиле. Это будут и граффити, это будут там и бочки американские. Ну а поки одні будуть фестивалити з музикою у Придніпровському парку, інші представники фонду підтримки студентської молоді планують на площі Перемоги вже традиційно розмістити екстремалів. Приблизно кількість екстремалів, які у 2019 році прагнуть взяти участь, це близько 180 учасників, гостей не тільки кременчужан, але й інших міст України. Відтак, після кілька хвилинних розмірковувань і розставляння балів, організатори конкурсу визначились із цілком очікуваними результатами. Рада одноголосно вирішила розподілити суму наступним чином. Екстрім Зон Мюзик. «Екстрім-зон скейтінг» – 35 тисяч, фестиваль «Кремінь дзюдо» – 30 тисяч. Всіх вітаємо! Найактуальніші події в житті міста протягом тижня відстежували і наші колеги, журналісти газети «Програма Плюс». І ось сьогодні з готовністю представляють цікаві теми, відображені на шпальтах видання. Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу «Візит» та читачі газети «Програма Плюс». Раді вам повідомити, що у світ вийшов новий випуск нашої газети, у якому ви знайдете досить багато чого цікавого. Зі сторінок свіжого випуску ви дізнаєтеся, як продовжуються пошуки дівчини, яка зникла на Дніпрі 24 березня. Нарешті до пошуків, які можна назвати чи не наймасштабнішими за останній час, долучилася наша мерія. Також буде цікаво прочитати про те, які думки у містян після оголошення перших результатів виборів. Думки їх розділилися, дехто дуже задоволений, а дехто навпаки. Сваряться, видаляють один одного із друзів в соціальних мережах, та й тільки. Наші журналісти з'ясували, чому з парку Крюківський роблять ботанічну пам'ятку, та про те, чому ціни у мерії ростуть, попри те, що долар стоїть на місці. Зі сторінок свіжого випуску ви дізнаєтеся, скільки ще кременчужанам гріти повітря. Бо, як виявляється, із завершенням опалювального сезону наші чиновники не поспішають. Буде цікаво прочитати і про те, скільки дітей у цьому році відпочиватимуть у приміських таборах та скільки коштуватимуть путівки.
Все це, а також новини культури, криміналу, корисні поради, суперкросворд та програму телепередач ви знайдете у газеті, тож читайте та телефонуйте. Ми просто інші. Захід під таким гаслом пройшов учора у центральному сквері міста. Приурочили його до Усесвітнього дня розповсюдження інформації про аутизм. Піснями і розвагами для малечі організатори намагалися привернути увагу до проблем виховання таких особливих діточок. Подробиці далі. І от пройде багато років, і самоліт реактивний. Мама візьме білет. І в день моєго народження тут самолет прилетит и выйдет оттуда. Мама. И мама меня простит. Це вперше у нашому місті вирішили масштабним заходом привернути увагу до проблем таких от дітей, як Саша. Організатори – Центр психологічної допомоги «Абетка душі» та Кременчуцький міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів діляться офіційною статистикою. В Україні близько 6,5 тисяч людей мають такі комунікаційні розлади. Точні цифри вирахувати складно, але якщо вірити світовій статистиці, нині кожна 59-та людина в світі має проблеми аутичного спектра. Ты представляете, мы заходим в супермаркет, один обязательно аутист. Но как часто они выходят из дома? Но если у нас нет людей на инвалидных колясках на улицах, это не значит, что их нету вообще. Просто они не имеют возможности выехать из подъезда, зайти в супермаркет, правильно? Точно так же и с детьми с аутистами. Очень многие родители не позволяют себе лишние минутки оставить их дома, потому что они не знают, что будет дальше. Больше того, я всегда говорю о том, что при надлежащем внимании эти дети могут прекрасно адаптироваться. У багатьох слово «аутист» викликає набір стереотипів. Беземоційні люди дощу, мовчуни, які не реагують на співрозмовника, генії-соціопати, ексцентричні одинаки, що уникають зорового контакту і повторюють монотонні рухи. А проте фахівці наголошують, хоча дітям з аутизмом важко адаптуватися у суспільстві, насправді багато з них навчаються, працюють, створюють сім'ї і прекрасно почувають себе у колективі. Однак, для досягнення таких результатів потрібно вкласти багато сил і не пошкодувати часу, особливо батькам. Вони кожен день постійно, 24 години на добу вони трудяться. Вони завжди допомагають своїм дітям, вони в них вкладають, і тому їм потрібно. Навіть нема часу, буває, і виспатися. Діти потребують уваги, і, звичайно ж, батькам треба реабілітація, терапія. Це все досить складно. Аутизм невиліковний, але його прояви можна скоригувати і допомогти дітям з аутизмом у подальшому пристосуватися до звичного, з нашої точки зору, життя. Люди, навіть коли зустрічаються в маршрутках, в супермаркетах, вони не завжди знають, що з цим робити. Якщо дитина кричить, біжить, в неї там якась істерика, чи вона вокалізує, чи вона плескає в долоні, звичайно, люди дивляться якось косо. І це тому ми тут, і тому ми хочемо, щоб люди не тикали пальцями, а підтримували наших батьків і наших дітей, аби їм теж в цьому суспільстві було комфортно. Той факт, що зараз у кожної сотої людини в Україні аутизм, для Людмили Снітко – не суха статистика. Цим одним зі ста є її онук. Відтак, щоб люди почули, зрозуміли і толерантно ставилися до таких особливих дітей, жінка присвячує їм свої твори. У людей буває через незнання цієї проблеми така негативна реакція на цих діточок. Я почала і писати як письменниця вірші і прозу. І захотілося організувати. Я на своїх виступах завжди читаю, розказую людям. І знаєте, люди тоді після виступів підходять і кажуть, а ми про таке не чули, а ми не знали. Тобто людина може прочитати якусь інформацію в інтернеті, але вона повинна знати, що таке є. Є реабілітаційний центр державний, це біля Крюківського моста. Є недержавні психологічні центри, але що я хочу сказати, що це робота перш за все самих батьків. Бути толерантними, розуміти особливі потреби особливих діток і врешті почати сприймати таку малечу як звичайних членів суспільства, що мають інакше сприйняття. Можемо і ми з вами. Вони просто інші, говорять організатори заходу. Ми ж маємо про це пам'ятати. На цій ноті я прощаюся з вами. Хай будні будуть яскравими і хай все буде добре у вас та в нашому місті.
прогноз погоди на телеканалі «Візит». У більшості областях сонячно і тепло. І лише на сході країни через вплив атмосферного фронту дощитиме. 4 квітня на заході країни у Львові ранок потішить ясною і сонячною погодою. Вдень на небосхилі невелика хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Повітря прогріється до комфортних плюс 15 градусів. Торгова марка «Гармонія» – твій гармонійний настрій. Кефір нежирний або 2,5 чи 3,5% жирності від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. І детальніше про синоптичну картину на півночі країни. У Києві на зміну ясному і сонячному ранку прийде хмарний з проясненнями день. Без опадів. На термометрах від 0 до плюс 11 градусів. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі переважатиме ясна і тепла погода. Сонце майже не ховатиметься за хмари. Опадів синоптики не прогнозують, термометри зафіксують від 0 до плюс 13 градусів. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові від ранку небо затягнуть хмари і не зникатимуть аж до вечора. Йтиме дощ. Термометри зафіксують від 0 до 8 градусів з позначкою «плюс». Щодо погоди у центрі країни. У Полтаві сонце то ховатиметься за хмари, то знову з'являтиметься на горизонті. Без опадів. На термометрах від 0 до плюс 9 градусів. Гурман Фемелі – це не просто ласощі, це дивний світ відчуттів, який дарують цукерки та тістечка, весільні торти та короваї, свіжі пироги та дуже смачні рулети. Гурман Фемелі – солодка радість для тебе. Далі про погоду на 4 квітня у Кременчуці. Весняна прохолода не поспішає поступатися теплому повітрю. Вранці за вікном невелика хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах побачимо від мінус 2 до плюс 2 градусів. У денні години сонце продовжить ховатися за хмари, але без опадів. Термометри зафіксують 8 градусів тепла. У темний час доби небо дещо роз'ясниться. Очікуємо ясну і суху погоду. Температура повітря знизиться до позначки плюс 4 градуси.